У Кропивницькому сталася аварія, в якій загинув пішохід. Подія сталася пізно ввечері 18 жовтня по вулиці Короленка. За попередньою інформацією, чоловік переходив дорогу на червоний сигнал світлофора. Від отриманих тілесних ушкоджень пішохід загинув на місці. Водія транспортного засобу марки «Тойота» 2001 року народження допустив наїзд на пішохода. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 284 Кримінального кодексу України.